Річниця Майдану, військової агресії, права учасників АТО. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів» на каналі М-студіо. У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску наші журналісти про те, чим запам'ятався цей тиждень з закарпатцям, тож далі дивіться про таке. Прозорий бізнес. Як тратять бюджетні кошти? Воюють за своє. Земля та житло для учасників АТО. Руйнують будинки. Фури їдуть, земля дрижить. Засідали та вирішували. Депутатські засідання. Сила духу. Перемога всупереч обставинам. Відірватись від землі попід хмарами. Про це, а також про інші події, яким запам'ятався цей тиждень на Закарпатті, дивіться вже за мить. 20 лютого Україна вкотре згадала про своїх героїв, людей завдяки самовідданості і мужності, яких вдалося позбутися тиранії четвертого президента Віктора Януковича. Подвиг героїв Небесної Сотні став, можливо, визначальним кроком для українців на шляху до справжньої самостійності та права незалежності від позицій інших держав. Обирати свій зовнішньополітичний курс. Про трагічні дні Майдану закарпатці згадували на початку тижня. Під час поточного сесійного тижня Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект, який надасть статус учасників бойових дій активістам Майдану, які отримали поранення під час акцій протесту 3 роки тому. Одна з вимог, за яку стояв Майдан, євроінтеграція, і нібито нарешті дочекалися. Нижня палата парламенту Нідерландів схвалила законопроект, яким вводиться в дію ратифікації угоди про асоціацію України-ЄС. За документ проголосували 89 зі 150 депутатів у Гаазі в четвер, при цьому 55 проголосували проти. Для завершення ратифікації документ має бути також затверджений Верхньою палатою парламенту Нідерландів. Очікується, що голосування з цього питання відбудеться вже після 15 березня. Нагадаю, Нідерланди були єдиною країною, яка поки що не схвалила угоду про асоціацію України та ЄС. Припинити розкрадання бюджетних коштів – ще одна з вимог Майдану. Завдяки системі «Прозоро» у 2016 році вдалося зекономити 8 мільярдів гривень, так говорить статистика. Протягом цього року очікувана економія сягне мінімум 5 мільярдів гривень. Що це означає для кожного з громадян? В бюджеті має бути більше коштів для соціальних виплат, доріг, шкіл, оборони країни. Здається, система прозорого використання бюджетних коштів є, все має відбуватися відкрито, а громадяни відслідковувати процеси. Однак у цій бочці меду є величезна ложка дьогтю. Є чимало схем та методів, користуючись якими чиновники уникають цієї системи відкритих торгів або ж вигадують свої методи. Як все проігнорувати далі, наведемо кілька прикладів, висновки робити вам. Багато з того, що оточує кожного українця – це результати публічних закупівель. Органи влади чи приватні підприємства витрачають кошти платників податків, до прикладу, на будівництво доріг, забезпечення шкіл, устаткування для лікарень. Неефективне використання коштів цих громадян і призводить до поганих доріг, занедбаних шкіл, відсутності ліків, а також до появи у кишенях корупціонерів сотень тисяч та мільйонів гривень. Рівні умови для усіх учасників торгів, забезпечення максимальної ефективності використання коштів платників податків та їхні заощадження. А головне – відкритість. Ось головні плюси «Прозоро». Замовники, якими є одержувачі бюджетних коштів, структурні підрозділи адміністрацій, комунальні підприємства, як обласні, так і районні, сільські, селищні ради, реєструються на відповідному майданчику електронному, який підв'язується до системи «Прозоро». І, відповідно, на цьому майданчику опубліковує свій річний план і, власне, здійснює закупівлі через такий майданчик. Після підписання президентом закону про публічні закупівлі з 1 квітня 2016 року Україна намагається наздогнати Європу, яка уже перейшла на електронні тендери через «Прозоро». За 2016 рік завдяки цій системі зекономили 8 мільярдів гривень. У 2017 році очікувана економія сягне мінімум 5 мільярдів. Закон про державні закупівлі застосовується. До замовників за умови, що вартість предмета закупівлі товару, послуги дорівнює або перевищує 200 тисяч гривень, а робіт – 1,5 мільйона гривень. До замовників, які здійснюють діяльність в окремих сферах господарювання за умови, що вартість предмета закупівлі товарів, послуг дорівнює або перевищує 1 мільйон гривень, а робіт – 5 мільйонів гривень. Під час здійснення закупівлі товарів, робіт і послуг, вартість яких менша, замовники повинні дотримуватися принципів здійснення публічних закупівель. Стаття 3
принципи здійснення закупівель. Закупівлі здійснюються за такими принципами: добросовісна конкуренція серед учасників, максимальна економія та ефективність, відкритість та прозорість на всіх стадіях закупівель, запобігання корупційним діям і зловживанням. Стаття 9. Громадський контроль у сфері публічних закупівель. Громадський контроль забезпечується через вільний доступ до всієї інформації щодо публічних закупівель. Тим не менше, час від часу з'являються сигнали, з яких стає зрозуміло, що чиновники проти проведення закупівлі робіт та послуг за бюджетний кошт через електронну систему ProZorro, хоча її визнали найкращою системою закупівель у світі. На жаль, ми бачимо, що Закарпаття одне з останніх місць в Україні займається використанням цієї програми, і мотиви чиновників зрозумілі. Вони хочуть тендера, різні підряди віддавати своїм наближеним фірмам. На жаль, від цього страждають інтереси громади. По-перше, є такі варіанти невикористання або порушення рішення. Просто невикористання, елементарне порушення. Другий варіант – розкидування сум. Наприклад, недавній ми знайшли схему в управлінні освіти, коли перед Новим роком були закуплені ялинки на близько півмільйона гривень. І ця сума була розбита між дитячими садочками та школами. Всього, і таким чином всі закупівлі були допорогові, до 50 тисяч, але у одного підприємства розтрата коштів колосальна. Декілька сот тисяч гривень були просто розтрачені. Тому що наближена фірма до якогось чиновника чи мера, ми розуміємо, це означає гірша якість, більші ціни для бюджету. На прикладі Ужгорода бачимо вже по ремонту доріг, за моїм зверненням, уже кримінальну справу навіть прокуратура порушила, тому що чиновники придумовують різні способи, як обійти тендер. Це певне досягнення, дійсно, і навіть прогрес вперед, тому що дуже багато питань корупції при виділенні державних коштів знято. Але все ж таки треба, давайте, констатувати правдиво, що влада зробила для себе певні, скажімо так, шпаринки, через які протягують тендери без тендерів для себе. Наприклад, згадаємо от остання історія із Укрспиртом, де газ, якщо вся країна закупляє по 6700, вони закупили по 9 тисяч за кубометр. Це державні підприємства. Тобто я направив звернення в Національне антикорупційне бюро. На жаль, прийшла мені позавчора відповідь, що вони не можуть, це зроблено по закону, тому що робиться поза системою ProZorro, по прямим контрактам. Тоді в мене питання, для чого нам така правоохоронна система, яка явне порушення, коли державне підприємство купляє на 2 тисячі гривень дорожчий газ, вона не може притягнути до відповідальності. Впродовж 2016 року Держаудитслужба встановила порушень на закупівлях на суму більше ніж 19 мільярдів гривень. Однак попереджено підозрілих торгів усього на більше ніж 4,5 мільярди гривень. Тобто замовники торгів реагували лише на кожен четвертий сигнал від аудиторів. Протягом 2016 року фахівцями управління Західного офісу Держаудитслужби у Закарпатській області розглянули майже півсотні звернень громадян. У результаті заощадили 30 мільйонів бюджетних коштів. Одне з наших головних завдань – це контроль за дотриманням законодавства у сфері закупівель. Так, протягом 2016 року нашим управлінням було розглянуто понад 44 звернень. Це були звернення і громадських організацій, також було громадян щодо можливих порушень у сфері закупівель. За результатами яких в 17 випадках було встановлено порушення на загальну суму 68 мільйонів. Протягом 2016 року було у нас і відміна конкурсних торгів, і також у нас було розірвання договорів. Розірвання договорів у нас було понад 2 мільйони, відміна конкурсних торгів у нас було десь на 30 мільйонів. 2017 рік лише почався, однак уже виявлені махінації з бюджетними коштами. Далі пряма мова. Протягом двох місяців до нас вже було звернено, 8 звернень було направлено, всі ми їх розглянули, надали відповідь і встановили порушення понад 4 мільйони. За нашими рекомендаціями також було відмінено конкурсні торги. Початок року, ви знаєте, тільки розпочинаються закупівлі, то було проведено тільки 4 аналізи цих закупівель на загальну суму десь 5 мільйонів, понад 5, а з них 4 було встановлено порушення. Торги були відмінені,
Кажу вам, це одні торги понад 3,7 мільйона і одні торги десь на 730 тисяч. Експерти розповідають про різні види неефективного використання бюджетних коштів. Простіше кажучи, шахрайства чи способу заробити на них. Уже під час планування завжди є хтось, хто готовий лобіювати конкретне рішення. У результаті закупівельники обирають послугу чи товар потрібну не державі, а зацікавленим особам. Але зацікавлені особи можуть виписати умови так, що жоден інший конкурент не пройде. Система ProZorro покликана економити бюджетні кошти. Однак. Загалом стоїть питання про ефективність використання бюджетних коштів. Тому що на прикладі Ужгорода ми бачимо, що використовуються вони вкрай неефективно. Близько 100 мільйонів гривень взагалі за минулий рік не були використані. А це означає, що 100 мільйонів гривень пролежали на рахунках. За цей рік гривна знецінилась на 20%, з 22 гривень до 27. Це означає, що 100 мільйонів, їхня реальна вартість вже 80 мільйонів. 20 мільйонів місто втратило. Це більша сума, ніж потрібно на забезпечення безкоштовними медикаментами всіх ужгородців у лікарнях. Коли ми почнемо говорити про медицину, про освіту, соціальний захист, не вистачає коштів. А де вони діваються? От на таких от тендерах. Ми маємо першу ластівку по Ужгороду, те, що прокуратура порушила справу по махінаціям, які мерія робила по капремонту доріг, зокрема по вулиці Капушанській, де вони обійшли тендер і 2,5 мільйона гривень пішли наліво. В місті Ужгороді з понад 40 розпорядників місцевого бюджету користуються системою ProZorro тільки 4 розпорядники. Так. Найбільш хлібні розпорядники, такі як департамент міського господарства, Ужгородська міська клінічна лікарня, КШЕП, не використовують систему ProZorro всупереч існуючому рішенню Ужгородської міської ради та всупереч рішенню виконавчого комітету. Ми звернулися в Держаудитслужбу, колишнє контрольно-ревізійне управління, яке відписало нам, що вони не контролюють закупівлі, які не передбачені законом про публічні закупівлі. Закупівлі ProZorro, тобто допорогові, які повинні використовуватися система ProZorro, складають понад 100 мільйонів гривень. Це колосальні кошти, а економія з цих коштів може сягати від 15 до 30%. Тобто це близько 30 мільйонів щорічно коштів економії для міського бюджету. Наразі прокуратура Закарпаття розпочала кримінальне провадження проти службовців Ужгородської міської ради. Ще минулого року департамент міського господарства Ужгорода підписав договір із підрядником про капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів. За умовами договору йдеться про суму у 1,2 мільйона гривень. Умови документу не виконані, при тому, що гроші за роботи підрядник таки отримав. Наразі розпочали кримінальне провадження за фактом підробки документів. На момент, коли були вже підписані акти здачі, акти прийому робіт, виконання цих робіт, і ще не було завершено, і в повному обсязі не було проведено цей капітальний ремонт. Але гроші підрядник вже свої отримав. Якщо провину обох сторін буде доведено, підряднику та службовцю загрожує штраф у розмірі до 250 неоподаткованих мінімумів громадян, або ж позбавлення волі строком до 2 років та позбавлення прав займати державні посади. А через провалений тендер у сфері медицини майже 20 закарпатців опинилися на межі життя і смерті. Ще минулого року Міністерство охорони здоров'я мало закупити для цих людей медикаменти, на які виділено 2,5 мільйони гривень. Закарпатська обласна клінічна лікарня оголосила через систему ProZorro тендер, однак він уже кілька разів не відбувся через те, що київська фірма, товариство з обмеженою відповідальністю Link Medetal, постійними скаргами в Антимонопольний комітет України призупиняє процедуру торгів. Тендер ми розблокували, з великими труднощами, я говорив особисто Терентьєву, дзвонив голові Антимонопольного комітету і сказав, ви то совість маєте? Дзвонив в Міністерство охорони здоров'я. Їм виділили 2,5 мільйона. Це дуже рідка хвороба. Міністерство винувато, не закупило. Друге, фірми, які конкурують, я кажу, ви маєте совість. Чи ви не маєте совість? Чималого розголосу у мережі Фейсбук та під час прес-конференції медиків набрав скандал із закупівлями минулого року у Мукачівській ЦРЛ. Далі пряма мова. Мене цікавить, кому саме так було необхідно канюля Юфлекс з юподібним портом, 20 штучок, яку ніхто не бачив дотепер. Просто це було під єдиного виробника, і за рахунок цього були всі інші ціни, ви самі розумієте, вищі.
Ви закупили, ну, наскільки мені відомо, обісника державних закупівель, 75 тисяч систем для розчинів і 45 тисяч систем для крові. Переливання крові робиться один, ну, приблизно скільки? 1-2%, правда? Тобто, більше. Більше? Ну скільки? Давайте так, скільки? Більше. 10 хай. Хай буде 10, але щоб ви знали, що система для переливання крові, вона дороже приблизно на 25%. Це взагалі нераціональне використання коштів. Далі, що стосується лота по рукавичках. Рукавички оглядові не стерильні, ви закупили 101 тисячу, а хірургічні 46 500. Скажіть, будь ласка, в нас такі оперативних чат і рукавички стерильні хірургічні подвійні. По ціні 4,76. Справа в чому, ви акцентували на даній позиції, хоча та фірма не мала листа авторизації, і ви не мали, тобто ця фірма не могла поставити цю рукавичку. І, наприклад, хочу елементарно навести приклад, коли було по тендеру голка офтальмологічна, і була викладена ціна, реальна її ціна на той момент 46 гривень, ви акцентували увагу на фірму, я не пам'ятаю, по-моєму, Комет, 6 гривень, це проста голка. Ви закупили бінцгіптові двадцятку, ну є ж 15-ка, 10-ка, якщо людина поламає палець, руку, ви що, 20-кою будете, ну, травматолог буде користуватися. Відріз марливий 5-метровий, для віщо, можна купити в рулоні і різати, там вже є багато працівників, і ви вже би зекономили кошти. Людина, яка мене обливала брудом на протязі півроку в соціальних мережах, не має права мені задавати такі питання, я на них відповідати не буду для неї. А для вас всіх я відповідь, звичайно, не дам. Державні закупівлі в 2016 році були здійснені на рівні 2015 року. 2016 рік при аналогічному фінансовому забезпеченні ми маємо все. До кого питання? Під час прес-конференції конкретної відповіді від чиновників так і не прозвучало. Як зазначають активісти, лоти прописали під одного виробника. Так само вказані пропозиції у вимогах замовника. Оскільки виграє потрібний виробник, інші товари придбані за завищеними цінами. Мова про закупівлю інфузійних канюль, рукавичок, гіпсобинта, марлі, систем для переливання крові за цінами на 25% дорожче. На марлі так само могли зекономити третину вартості. Є випадки, коли торги просто зривають, аби потім здійснювати закупівлі до 200 тисяч гривень, і уже не через систему Прозоро. Можливо, варто було б раціонально використати кошти платників податків і закупити препарати за цінами, які б дозволили зекономити кошти, а за зекономлені гроші – закупити потрібні ліки для важкохворих. По Мукачевській міській раді, наскільки мені відомо, що хоча в цілому обсяг закупівель, проведених через Прозоро, є більше, ніж в Ужгороді, але на один із запитів ми отримали відповідь, що це йде проста маніпуляція з цифрами. У Воловці скандал розгорівся на минулій районній сесії. Тут, за підрахунками постійної комісії райради з питань бюджету, приватизації та комунальної власності, витратили близько 1,5 мільйона гривень на преміювання працівників держустанов. Неефективна витрата коштів складає близько 100 тисяч. В той час, коли районна лікарня не мала асигнування заробітну плату, голова районної державної адміністрації, головна і голова районної ради їздили в Київ, в Ужгород, по всіх інстанціях з метою виділення додаткових коштів. Люди отримували захмарні премії. Постійна комісія вважає, що взагалі перевиконання фінансових ресурсів повинні бути притягнуті до відповідальності, відшкодувати кошти районного бюджету і понести за то відповідне покарання. Є така хороша поговорка: «Пірве время чуми». Отримують премії деякі люди, як на мене, невиправдано великі. Ця інформація викликала хвилю обурення в залі. Її перевіряють слідчі органи. Справу беруть під контроль у КРУ та прокуратурі. У Виноградовій окремі районні депутати кажуть, що прикриваючись наболілим питанням про вивезення твердих побутових відходів, Виноградівська районна державна адміністрація хотіла передати рішенням сесії районної ради 3 мільйони гривень, так би мовити, з поточних видатків на капітальні. І ключовим у цьому є прозорість розподілу бюджетних коштів. Тобто кошти платників податків, які після цього орган місцевого самоврядування розподіляє, вони мають бути прозорими і чітко зрозумілими для всіх жителів району. Власну думку з приводу публічності закупівель мають і в Берегові. Прозоро – це не наша ідея. Я рахую, що де іноді і мішає робити, якщо так дивитися, ми не знаємо, що за люди приймають участь у деяких тендерах за літером 1, 2, 3, 4.
Ми, коли заявляємо, що маємо бажання профінансувати обіди для наших діточок, і заявляємо про 10 гривень, і в кінцевому випадку десь хтось каже так, що за 7 гривень 40 копійок зможе годувати наших діточок. Я це не дуже розумію. Але це наша робота. Наша робота заключається в тому, щоб працювати я так, як вимагає законодавство. Якщо законодавство вимагає користуватися послугами ProZorro, ми працюємо так і будемо далі працювати. Тримати на контролі підприємців, які змогли виграти грант або тендер. Редакція М-студіо надіслала інформаційні запити щодо здійснення публічних закупівель у всі міста обласного значення та райони. У 90% відповідей щодо питань виконання вимог тендерних процедур згідно із законом України про публічні закупівлі не вказані ні замовники із визначенням їхніх кодів ЄДРПОУ, ні номери та дати договорів, ні предмет та сума договорів. Ряд державних адміністрацій та їхні бюджетні установи практично формально відписались, посилаючись на те, що уся інформація щодо публічних закупок знаходиться на сайті ProZorro. Виходячи з вище наведеного, можна констатувати, що відповіді мають швидше формальний характер. Тому, можливо, всупереч закону України про доступ до публічної інформації комусь вигідно не інформувати громадськість про прозорість закупівель. І, власне, аналізуючи ряд проведених закупівель бюджетними установами області, вимальовується наступна картина. Замовники при закупівлях максимально працюють над тим, аби вони не перебільшували суму 200 тисяч гривень, а роботи, щоб не коштували більше 1,5 мільйона. І усе для того, аби стати учасником публічних торгів. Або ж, якщо доводиться брати участь у публічних торгах, замовник при проведенні тендерних процедур для учасників встановлює такі вимоги, які можуть бути виконані тільки одним учасником – майбутнім переможцем торгів. В окремих випадках завідомо майбутнім переможцем занижується ціна окремих видів товару за домовленістю з замовником, при тому, що ці окремі товари не будуть закуповувати. Також закупка проводиться без економічного обґрунтування. Аналізуючи проведені закупівлі, які здійснювали бюджетні установи області, стає зрозуміло, що усі порушення мали місце. До слова, при проведенні тендерних процедур із порушенням чинного законодавства члени тендерних комітетів несуть адміністративну відповідальність, а в окремих випадках і кримінальну, якщо, звісно, правоохоронні органи доведуть факт зловживання окремих осіб. У наступних випусках ми розкажемо про те, як і на чому економлять бюджетні кошти, прикриваючи словами про благоустрій. Ну і в наступних програмах ми розкажемо про способи махінацій та непрозорого використання коштів платників податків, тож далі буде. У результаті російської агресії на Донбасі загинуло понад 9800 осіб, близько 23 тисяч були поранені. Про це йдеться в заяві МЗС з приводу річниці збройної агресії Російської Федерації проти України. Цитую, непідконтрольною уряду України залишається ділянка українсько-російського кордону протяжністю майже 410 кілометрів, через яку Росія постійно направляє на територію України найманців, зброю та амуніцію, наголошується у повідомленні МЗС. Тут також підкреслили, що в окупованому Криму системно порушуються права людини, від чого страждають в першу чергу українські активісти та кримські татари. Як рухатися далі у будівництві спортивно-реабілітаційного центру інвалідів та учасників АТО, який вже протягом не одного року залишається тільки мрією, ініціатори його створення, представники обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату вирішували під час зустрічі із чиновниками облдержадміністрації та Ужгородської міської ради. Останніх представляв сам міський голова, який зауважив на дотриманні всіх умов з боку мерії. Всі зобов'язання, які брала на себе міська влада, вона виконала. Вона передала в довгострокову оренду за 1 гривню цей об'єкт разом з земельною ділянкою. І в минулому році прийняла участь у співфінансуванні цього проєкту. Згідно бюджетного кодексу, участь в таких проєктах у співфінансуванні міська влада приймає на рівні 10%. Значить, 90% фінансує фонд регіонального розвитку, 10% – міська влада. Проект будівництва спортивно-реабілітаційного центру був оцінений в 36 мільйонів гривень. З них у 2016-2017 році, згідно документів, передбачається фінансування з місцевих бюджетів, а саме обласного та міського – 7,5 мільйонів гривень. Таку ж суму повинен виділити Державний фонд регіонального розвитку. Решта 21 мільйон гривень – це інвестиційні кошти. Однак наразі все це тільки на папері. По співфінансуванню, оскільки регіональний фонд розвитку виділив тільки мільйон, наше співфінансування
фінансування склало 100 тисяч, 1 900 000 ми просто виділили з міського бюджету на розчистку цього об'єкту. Область так само, воно то не йде як співфінансування проєкту, воно йде 500 тисяч, просто як інша субвенція місцевим бюджетам. Чиновники попереджають, чекати виділення коштів із фонду регіонального розвитку потрібно не скоро. Однак навіть із ними спортивно-реабілітаційний центр не матиме шансів на відкриття. Інвестиційна частка в розмірі 21 мільйон гривень, яку ще два роки тому обіцяла Японія, вичерпала себе. Сьогодні інвестори можуть виділити кошти тільки на необхідне обладнання, а це близько 9 мільйонів гривень. Зараз грантовські кошти дають лише на обладнання, утримання, на рази, бо вони не будуть давати на будівництво. Наразі йде активний пошук спонсорів, які б фінансово допомогли завершити будівництво центру. Однак перепоною в цьому напрямку є складна ситуація в Україні, пов'язана з військовими діями на Сході. Ініціатори будівництва спортивно-реабілітаційного центру кажуть, інвестори не надто охоче йдуть на контакт, вважаючи вкладення коштів в проект ризикованим. Та незважаючи на це, пошук фінансового партнера дає надію на позитивний результат. Зараз ідуть перемовини з американськими донорами, вийшли ми на них через угорських колег. Угорські колеги шукали в Ужгороді місце для створення реабілітаційного центру, але по онкології. От ми вирішили подумати, а чому би не поєднати такі два чудових заклади. В Закарпатті, ж самі знаєте, десь близько 20 тисяч людей мають онкологічні захворювання, тобто це теж дуже актуально. І, в принципі, місця там вистачає, там 3 поверхи будуть відведені під реабілітаційні. Я думаю, там би могли безмірно співіснувати і масажні для опорно-рухового апарату, і відповідні процедурні кабінети для проведення реабілітації людей з онкологією. Наразі ж процес перебуває тільки на стадії переговорів, результати яких можна очікувати протягом місяця. Однак час грає не на користь ініціаторів проєкту. Так як підрядник, який займається будівництвом, без переведення необхідного фінансування не може почати роботу. Ба навіть якщо кошти не надійдуть найближчим часом, зніме охорону об'єкту, бо ж нічим платити. Є можливість, щоб гарантували охорону. Є можливість, щоб підрядник ще буде цю охорону держати ще березень, кінець березня. Ну, якщо в березні ще не поступить гроші, вже може підрядник цю охорону зніме. Знайти кошти не за кордоном, а у себе на батьківщині, зі слів самих ініціаторів проекту, практично неможливо. Сума в 21 мільйон гривень надто велика, хоча вони і намагалися відшукати фінансову підтримку в Україні і Закарпатті, зокрема. Варто зазначити, згідно з офіційними даними Державної фіскальної служби в Закарпатській області, початку року закарпатці вже задекларували понад 89 мільйонів гривень. З них 6 краян виявилися мільйонерами, які в загальному задекларували майже 34 мільйони гривень. Тому представники федерації сподіваються, що закарпатські мільйонери відгукнуться і допоможуть їм вирішити питання фінансування центру. На цьому тижні Верховна Рада дозволила учасникам АТО, які стали інвалідами та членам сімей загиблих бійців АТО, отримувати компенсації з бюджету за житло. За відповідний законопроект проголосували 259 народних депутатів. Ухвалення законопроекту дозволить здійснювати з бюджету виплату грошової компенсації за житлові приміщення особам, що втратили функціональні можливості, інвалідність яких настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції. При цьому передбачається, що вказані особи мають право і на отримання квартири. Видатки на ці цілі передбачені в сумі 329 мільйонів гривень. Ну а про те, яка ситуація із забезпеченням житлом та земельними ділянками учасників АТО на Закарпатті, дивіться далі. На Закарпатті понад 295 гектарів землі передали у власність учасникам АТО. Головне управління Держгеокадастру у Закарпатській області та органи місцевого самоврядування надали бійцям 3308 дозволів на виготовлення документів. 900 учасників АТО вже стали власниками земельних ділянок або ж для ведення садівництва, або для сільського господарства чи для будівництва. Нами в загальному видано 3320 дозволів на отримання земельних ділянок для учасників АТО. За даними управління геокадастру Закарпаття, найбільшу кількість земель для військових відвели в Ужгородському районі, а це 434 ділянки станом на 15 лютого. Аби дізнатися про статистику забезпечення наділами у Мукачеві, зв'язалися телефоном із начальником земельного відділу, який відмовив нам у коментарі, а для отримання даних вже класичне «пишіть запит». За інформацією, що опублікована у ЗМІ, за останні 3 місяці у місті учасники АТО отримали можливість оформити у власність 646 земельних ділянок загальною площею понад 40 гектарів. Наразі військовослужбовці на основі виданих дозвільних документів оформляють право власності, повідомляють на сайті. Що стосується забезпечення земельними ділянками в районі, голова Мукачівської РДА каже, проблем немає, хоча не без нюансів.
Всі отримують повністю земельні ділянки. Всі повністю отримують, нема проблем. Тобто там, де поки що хлопці не отримали земельну ділянку, там в процесі чи певний там генеральний план сільської ради або населеного пункту виробляється новий, чи вже зараз закінчується виділення якоїсь, от як в Кольчинській селищній раді, ціла вулиця буде, яка буде віддана атошникам. Самі ж учасники АТО скаржаться, за обіцяний державою клаптик землі борються не перший рік. Боєць з району, який попросив його не називати, телефоном повідомив про те, що ні житла, ні землі не виділяють. Треба чекати, рішення є, але то раз видали ділянку земельну, але по тій ділянці землі вона оказалася приватизована. Ще дуже-дуже раніше. Тобто був десь хазяїн один, коли нічого давно приватизував, а чомусь я зробила, виділена для атошників, але вона оказується приватизована. Тепер мають скасувати це рішення і нове дати рішення. Майже половина військових Берегова вже стали власниками земельних наділів. Усього в місті 203 учасника АТО, з них 120 осіб подали заявки до міської ради на отримання земельної ділянки. Прийнято рішення про затвердження проєктів землеустрою та безоплатно передано земельні ділянки. І власність учасників АТО маємо 83 рішень. І ще додатково потребують виділення земельних ділянок 44 особи. Учасники АТО отримали по 20-30 соток землі. Проте у межах затверджених проєктів землеустрою не всі бійці змогли стати власниками земельних ділянок. Цю проблему у міській раді обіцяють вирішити за 12-15 місяців, коли незакінчений генеральний план міста ухвалять остаточно. Відтак і будуть відкривати нові житлові квартали. У нас в Берегівському районі на сьогоднішній день видано 67 наказів на отримання земельних ділянок на загальну площу 4,48-64 гектарів, а за межами населених пунктів 12 наказів. На Тячівщині ситуація з виділенням землі неоднозначна. У районному центрі всі містяни, хто звертався за наділом, отримали ділянки. Чого не скажеш про інші населені пункти, де загалом близько 300 військових. Земельні ділянки багатьом виділені, ну, звичайно, не там, можливо, де б вони хотіли, тому що у нас багато гірських населених пунктів, які не мають можливості виділити. Ну, і десь голови, скажімо, можливо, недопрацьовують, якщо є. Але, в принципі, над цим робота проводиться. Є села, де виділили землі учасникам АТО. Це можна відмітити Тячів, саме місто Буштино, де видано вже 20 земельних ділянок. Терново, там своїм атошникам теж дали земельні ділянки. Гірські села, так як у них немає рівнин, понаписували заяви на Руське поле та на Тереблю. Заяви розглядаються, якби відмови загальної такої немає. Всі інші села до теперішнього часу, заяви написані, заяви не розглянуті. Заяви написані ще з 15-го року. Відповідь якби така, що ми знаємо про ваші заяви, вони чекають своєї черги. Кілька учасників АТО із селища Тересове, яким обіцяли, що у минулому році земельні ділянки, не отримали їх і досі. У нас вже сил нема воювати з нашою владою. Ну, як казали люди, що воюєте на фронті, будете воювати з владою за те, щоб вас признали, або вам щось дали, те, що вам положено. Написали прокурору звернення, держадміністрацію району, області. І така відписка нас по кругу пустили. Якоби держкадастр у район, а район держкадастр, і так нас зганяють. Колишній секретар селищної ради розповів, що чиновники і не шукають виходу із ситуації. Думку обґрунтовує. Це суцільний обман, ніхто їм землю і не планував надавати, тому що протягом моєї каденції я працював більше 8 місяців, нічого не було зроблено для того, щоб хлопцям надати чесно, щиро заслужену землю. Понад 30 учасників бойових дій проживають у селищі Тересва. Аби з'ясувати, чому вони досі не отримали обіцяних земельних наділів, звернулися до селищного голови. Забезпечення земельними ділянками є дуже проблемними для селища Тересва. По першому зв'язку з тим, що у нас до цього часу не прийнято генеральний план забудови селища. І в зв'язку з тим ми не надали ні одної земельної ділянки учасникам АТО, ні одної, жодної ми не надали. Але коли буде прийнято генеральний план забудови селища, то гарантовано, я заявляю. Про те, яка ситуація в різних районах області, розповіли у деталях в управлінні Держгеокадастру Закарпаття.
В Мукачівському районі за межами населених пунктів на сьогоднішній день видано на території Кар'янської сільської ради 19 наказів і 25 наказів по Лалівській сільській раді. Також в Рахівському районі, в Ясінянській селищній раді 97 наказів і в Білинській сільській раді 33 накази. В Свалявському районі 44 накази. У Виноградівському районі у нас зарезервовано 590 гектарів, в Рахівському – 418, в Великоберезнянському – 35, в Вершавському – 113 гектарів, в Берегівському – 87 гектарів. А от щодо забезпечення житлом на Закарпатті, тут картина ще гірша. Житлове, да, є нас загиблим товаришам, родичі. Отримали в Углі одна сім'я, в Буштині одна сім'я, ну і там деякі ремонти по таких сімейних питаннях були якісь допомоги. І така ситуація майже у всій області. У Берегові, наприклад, квартири у місті як не виділяли, так, скоріш за все, і не будуть, каже Золтан Баб'як. На обліку у міській раді сьогодні 20 учасників АТО, що потребують житла, але комунального житла немає. Є заяви, по яких просять виділити, крім земельної ділянки, ще і квартири, але, на превеликий жаль, ми вільних квартир не маємо. І можу сказати, що на майбутнє і можливості немає, і в планах немає будівництва комунальних квартир. Вільних комунальних власності житлових площ ми не маємо. Взагалі за останні 25 років не будувалися ні квартири, ні дома. У Мукачівському районі із понад 500 учасників бойових дій та АТО, які перебувають на обліку у Мукачівському управлінні праці та соцзахисту населення, отримало житло четверо. Такої послуги скористалися в прошлому році 4 особи, хоча заяв було 5. Одна особа відмовилась письмово. Хоче стояти на черзі, отримати квартиру по лінії Міністерства оборони. На сьогоднішній день виплата була проведена компенсації. Один квадратний метр Міністерства регіонального розвитку було в жовтні місяці 7724 гривні. Крім того, з міського бюджету на кожен квадратний метр було виділено 5078 гривень. Яка ситуація із забезпеченням житла учасників АТО в області загалом, розповіли в управлінні соцзахисту ОДА. 33 сім'ї з числа даної пільгової категорії протягом 2015 року і 20 сімей протягом 2016 року. З цих 20 сімей 12 сімей загиблих і 9 сімей інвалідів першої-другої групи інвалідності. Якщо у 2015 році пільговикам закупляли житло, то у 2016-му у дію вступила друга постанова, відповідно до якої виплачується компенсація на придбання. Тобто люди самі собі вишуковують житло, а держава виплачує компенсацію і учасникам. А то потрібно тепер доплачувати свої кошти або просити сприяння у органів місцевого самоврядування. Всього 10 сімей учасників бойових дій на Закарпатті придбали собі житло таким чином. На протязі 2015 року і 2016 з місцевого бюджету, це місто Мукачів, Мукачівський район, були докладені певні кошти органами місцевого самоврядування для того, щоб люди купили собі таке житло, яке відповідає всім нормам. І, по-моєму, навіть в Мукачівському районі з євроремонтом придбали двохкімнатну квартиру. Варто сподіватися, обіцянки чиновники зрештою виконають і обуреним бійцям не доведеться після війни воювати з державою. Фінансова децентралізація зменшила кількість дотаційних бюджетів майже на 25%. Про це заявив прем'єр України Володимир Гройсман під час дискусії з питань децентралізації в рамках конференції «Від освіти об'єднаних територіальних громад до розумного зростання». За словами прем'єра, від цих змін ми вже маємо збільшення місцевих бюджетів щорічно на 50%. Це 2015-2016, а в 2017-му ми бачимо зростання ще на 25%, додав прем'єр. Також наголосив, що до реформи децентралізації 96% бюджетів місцевого самоврядування були дотаційними. Ну і ще про можливості місцевого самоврядування. До редакції М-студіо нещодавно звернули жителі Берегова. Люди скаржаться, вулицею, де вони живуть, постійно їздять камйони. Мало того, що дорога абсолютно не пристосована до проїзду великовагових автомобілів, руйнуються ще й їхні будинки. Місцеві просто бояться залишитися без даху над головою. Олександра Балух про страхи місцевих та що в цьому випадку залежить від місцевої влади.
Пані Вікторія б'є на сполох, боїться за будинок, адже якщо він упаде, жінка із дитиною залишиться на вулиці. Я дуже хвилююся за те, що ми з дитиною двоє живемо в домі, і завтра ми з дитиною залишимося на вулиці. Тому що четвер дому починає тягнути кудись, і просто він все відвалить. Річ у тім, що раніше вантажні автомобілі їхали через центральний міст, однак через його аварійний стан проїзд тією дорогою заборонили, встановили габаритні обмежувачі руху. Тож їздити через берег великоваговим автівкам уже майже 4 місяці не можна. Проте водії не поспішають прямувати альтернативним шляхом через Виноградівщину та Іршавщину. Далекобійники обрали вулицю Стефаника. Фур є, звісно, об'їзна, але вони економлять около 30 кілометрів і время, і вони їздять через город наш. Ця проблема актуальна уже давно. 9 років тому навколо Берегова почали будувати об'їзну дорогу. Однак, проклавши близько 100 метрів, роботи припинили. А землі, де мали прокласти дорогу, уже приватизували. Незрозуміло тільки, яким чином. Тепер ділянки знову мають стати державною власністю. До слова, ще у листопаді минулого року Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини та Володимир Гройсман на спільній нараді домовилися про будівництво автостради до угорсько-українського державного кордону. Статися це має до 2020 року. Тоді угорський міністр надав Україні кредит у розмірі 50 мільйонів євро на розбудову прикордонної інфраструктури. Хто буде строїти, чи як не буде строїти, українські організації, это на сегодняшний день еще неизвестно. Я рассчитываю, что вот этот достаточно серьезный и тяжелый вопрос, долгоиграющий вопрос, который беспокоит нас уже больше 20 лет, как трафик увеличился до беспредельного уровня. И я рассчитываю на то, что на встрече премьеров господина Гройсмана и Орбана Берегова будет на порядку денному будет обсуждаться вопрос нашего строительства нашей объездной дороги. Рассчитываем на то, что объездная реально за 500-800 максимум дней после того, как капсулу заложат, будет построена. Однак поки жодних нових кроків. Люди, які живуть на цій вулиці, вимагають, аби тут не їздив вантажний транспорт. Адже на стінах будинків з'являються тріщини, а проїзд кожної фури нагадує землетрус. Тут їздять кожен день по 50 штук, і все трясеться, і ніхто не робить ніч. Ці каміони по 50 тонн, кожен тут дороги, і дороги такого нету, щоб таких машин видержати. Стіни в домах тріскаються, у людей проблеми. Дуже проти того, щоб ці великі вантажівки їхали через город, через центр. Все-таки в центрі у нас школи, діти маленькі, улички узенькі. І я так знаю, що на Закарпатті і в других великих городах усюди запретили каміонам іменно проїжджати через центри. На вулиці Стефаника, що у Берегові, гучно. Тільки біля нас тут проїхало кілька вантажних автомобілів. Люди скаржаться, щодня їх тут більше сотні. Самі ж водії так званих фур виправдовуються, мовляв, жодного знаку чи обмежувача немає, тому їздити можуть. А куди йти? Там закрито, тут проїзд свободний. Тут є ніякого знака. Пані Вікторія уже звернулася із відповідною заявою до міського голови Берегова. Її підтримали більше 250 сусідів, котрі так само страждають через ситуацію, що склалася. Є чітко прокалькульований, прорисований маршрут, який веде через сільце. Тобто, будь-який транспорт, який з напрямку Мукачева слідкує на Берегово, має їхати через сільце і також в обратному напрямку, не через місто Берегово. Я рахую, що поліція повинна робити щоденні рейди і мають зупинити цей транспорт ще до в'їзду до міста Берегово. Тож жителям вулиці та і міста загалом залишається сподіватися, що вантажівкам заборонятимуть їздити через центр Берегова. Водії ж фур у свою чергу чекають до будови об'їзної, а тим часом прямують зі своїми великоваговими авто через місто.
На цьому тижні на сесії збирались депутати Тячівського, Мукачівського районів та міста Хуст. Районну сесію у Хусті перенесли через те, що райдержадміністрація не подала матеріали на розгляд сесії. Тож місто Тячів. Найкоротше цієї каденції засідання Тячівської районної ради відбулось 21 лютого 2017 року. Депутати зібрались на шосту позачергову сесію, аби розглянути 10 питань порядку денного. Саме важливе, ми повинні були передати весь протитуберкульозний заклад на рівень, на обласний рівень, на третинний рівень, що і депутати зробили. Тому що є можливість профінансувати його через агенцію, і для цього необхідно було передати його на обласний рівень. Це пов'язано з тим, що там давно розпочата велика будівля, вже як буде протитуберкульозна лікарня, і вона, скажімо, будується через управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. Є там виграний грант на досить велику суму. По нашим даним, це припаде на десь порядка 5,2 мільйона євро для того, щоб закінчити це будівництво і обладнати сучасним обладнанням. Затвердили ряд програм на розвиток туризму та рекреації, передбачили 3 мільйони 260 тисяч гривень до 2020 року. Для реалізації програми створення та накопичення районного резерву матеріально-технічних засобів для попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій, техногенного та природнього характеру та їх наслідків на 2017 рік спрямували понад 990 тисяч гривень. Виділилося це на оплату робіт, які були здійснені в минулому році. Є певні зобов'язання по водозахисним спорудам. Зробити десь берегоукріплення, десь нагорнути як дамбу, ну, тому що прийшли порушення, у нас велика біда і в селі Калини, в селі Ганичі, Дубове, Красна, Ущерна, Вонігова. В общем, у нас дуже багатьох сел, Нересниця, Вільхівці, дуже багатьох селах є проблемні питання. І щоб ще паводку їх такого не було, щоб хоча б захистити цей період. Говорили також про інфраструктуру Тереблянського містечка для переселенців із Солотвина, яке практично непридатне для житла. Проблемне питання Тереблянський – цей комплекс, який побудований, скажімо, не знаю, як, і в нас оце є, ну, скажімо, головна боль, яку сьогодні треба вирішувати. І сьогодні ми частково там виділили кошти для сплати комунальних послуг. Сьогодні вчергове ми прийняли звернення до Кабінету міністрів визначити статус житла, нема визначено. Потім є роботи, які не виконані, залишилися невиконані роботи, щоб виділили кошти, завершили ті роботи, які не виконані. Ну і третє, що саме важливо, після того, як цей комплекс був збудований, правоохоронні органи вилучили всі документи. І зараз немає і документів на цей комплекс. Хвилиною мовчання вшанували депутати пам'ять загиблих на Майдані та в зоні АТО. Так розпочалась п'ята сесія Мукачівської районної ради. Далі перейшли до порядку денного. Почали із затвердження програм, які раніше розглядали на профільних комісіях, зокрема програми соціально-економічного розвитку району на поточний рік, забезпечення організаційно-правових умов, соцзахист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на яку передбачили 40 тисяч гривень. 3 мільйони 430 тисяч спрямували на реалізацію програми «Турбота» у поточному році. Ми отримали на Кольщину 658 тисяч сугубо для того, щоб по людям забезпечити відшкодування від тих втрат, які нанесла їм це стихійне лихо. Крім того, там на поновлення дороги йде на Клиновець, по-моєму, 274 тисячі, 373 тисячі на Шелесту. Тобто на Кольчинську селищну раду оці кошти будуть використовуватися вже, ну, при наявності нормальної погоди. Крім того, ми ще з області отримали 246 тисяч на Ракошинську лікарню, заміна вікон. Затвердили звіт про виконання районного бюджету за 2016 та внесли зміни на 2017 і розподілили понад 18,5 мільйонів гривень. Виділено на Ключарський добудова садика 1 мільйон, виділено інші кошти, є на з освітньої субвенції, виділили 7 мільйонів 713 тисяч на поточні видатки, тому що все лягає на районний бюджет, вчителі лише отримують заробітну плату,
Це забезпечено державою. Остальні всі комунальні платежі і так далі, світло, електрика і так далі, тобто технічний персонал, все лягає на наші плечі. Виділили 1 300 000 на дитячі навчальні заклади, дали на лікарню 4 мільйони, 1 мільйон дали з лишків медичної субвенції і 3 мільйони з вільних лишків для того, щоб забезпечити звичайне лікування на тому рівні, якому б воно необхідно було бути. Це 4 мільйони, було виділено 26 мільйонів, зараз ще ми додали 4 мільйони. Я сподіваюся, що буде враховано це міською радою. Знову на сесії Мукачівської районної ради постало питання про лікування жителів району, яким відмовляють у безкоштовному лікуванні в Мукачівській ЦРЛ, хоча кошти туди регулярно і перераховують. Це не так, як було у інтерв'ю пані начальника охорони здоров'я міського виконкому, що підлікуватися. У людини діагноз – повторний ішемічний інсульт. Мені більше нічого добавити. І все вона мала купувати за свій щит. Їх приймають. Є направлення, чи поступає ургенція, їх приймають, лікували дотепер. Дотепер було лікування за рахунок наших коштів чи не бюджетних коштів один день. Далі людині пропонували, ви якщо хочете далі лікуватись, вам необхідно забезпечити себе лише ліками. Тобто всі умови їм забезпечували, і лікар виконує функцію. Вони не мають інформації, скільки коштує лікування, але надають нам цифри, що їм потрібно не 26 мільйонів, а 36. Чому так? Звідки взялась ця цифра? Більш того, за січень місяць ми всі знаємо на 100%, що були проблеми колосальні з лікуванням наших людей. Але нам виставили рахунок 2 мільйони 100 тисяч гривень за січень. Добре, а коли вони почнуть лікувати не один день, а 10 днів, то це буде цифра, яка 20 мільйонів за місяць? Мукачівським районним депутатам нагадали про необхідність відзвітуватися про виконану роботу та про заповнення е-декларацій. Зі згадування про заповнення декларацій розпочалась сесія і в Хусті. У зв'язку із резонансним злочином, який трапився днями у Хусті, запропонували на наступне засідання запросити представників правоохоронних органів, аби ті відзвітували про свою роботу. Позачергова сесія відбудеться вже на початку вересня. Запросять для звіту керівника Хуського відділу поліції та прокурора. Затвердили міські депутати звіт про виконання бюджету за минулий рік та внесли зміни до казни на рік поточний. Вільний залишок у нас станаційний номер 448 тисяч 780 гривень. До бюджету розвитку спрямовується 7 148 тисяч 780. Об'єкти, на які спрямовані, подано додатку 6. До загального фонду спрямовується 299 тисяч 900. Розподіл подано додатку 2. Вирішували ряд земельних питань, ухвалили план зонування території міста Хус, села Кіреші, села Чертіж, села Зарічне Хуської міської ради. Зонінг розроблений на всю адміністративну територіальну одиницю Хуської міської ради, місто Хус із трьома населеними пунктами. У нас 18 стаття закону про регулювання містобудівної діяльності і 24 стаття зобов'язують робити цю роботу. І на сам кінець передали кілька багатоквартирних будинків на баланс ОСББ та надали як адресу, матеріальну, так і окрему грошову допомогу гостям, які щонайбільше потребують підтримки. На минулому тижні ми розповідали про недитяче захоплення підлітків. Зараз ще одна резонансна справа, про яку згадували на сесії Хуської міської ради. Про жахливий злочин, його мотиви та імовірні причини Вікторія Василинець розкаже більше. Розпочалось з того, що про зникнення дружини поліцію повідомив чоловік. Йому здалося дивним, що жінки немає вдома у вихідний день. Працювала вона в державній медичній установі, тому зволікати не став. Одразу того ж дня, у неділю 19 лютого, звернувся до відділку із заявою, що його 42-річна дружина зникла. Протягом дня він із родичами шукав дружину, не міг знайти, в зв'язку з чим виникла необхідність допомоги працівників поліції. Після виїзду працівників поліції до місця проживання даного громадянина вдома знаходились двоє дітей, тобто неповнолітня дівчина і повнолітній хлопець. При огляді приміщення за участі батька у кімнаті, де безпосередньо відпочивала жінка, було виявлено плями бурого кольору, що насторожило працівників поліції. Тому даних громадян було запрошено до відділу поліції для відібрання пояснення. Коли правоохоронці оглядали помешкання зниклої, були знайдені інші шокуючі докази.
У підвальному приміщенні будинку натрапили й на одяг потерпілої, на якому були плями бурого кольору. Після відібрання пояснення у відділі поліції дані особи зізнались у скоєнні вбивства своєї матері. Під час дачі пояснень вони повідомили, що мотиви скоєння даного кримінального правопорушення було те, що дівчина скоювала неодноразово правопорушення, і мати вирішила звернутися до правоохоронних органів, щоб притягнути її до відповідальності. Так як вона намагалась уникнути відповідальності, тоді разом з братом вирішили бити матір. Опитування сусідів слідству не допомогло. Люди тієї зловісної ночі нічого не бачили, бо спали та й не чули. Ані підозрілого шуму, ані крику. Однак звістка про те, що діти підняли руку на матір, вмить розлетілася містом і шокувала громаду. Про вбивство жінки у місті Хуст, яке скоїли її власні діти, відомо на Закарпатті чи не кожному. Аби приховати сліди тяжкого злочину, син і дочка несли бездиханне тіло своєї матері чималу відстань. Принесли вони його ось сюди. Майже 3 кілометри подолали діти, аби позбутися тіла вбитої матері. Ще у квартирі загорнули її у простирадло і віднесли до річки Ріка на околиці міста. Викинули тіло у водойму. Наступного дня жінку знайшли. Приблизно на цьому місці під Кривським мостом водолази і знайшли тіло мертвої жінки. 18-річний син та 15-річна донька били матір скалкою і нанесли ножові поранення. По даному факту було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Даним особам 20 лютого було повідомлено про підозру у скоєнні особливо тяжкого злочину, тобто передбаченого частиною 2 пункту 12 статті 115 Кримінального кодексу України. Обрано запобіжні заходи тримання під вартою на строк 2 місяці. Проведено слідчі експерименти з даними особами. В даний час триває досудове розслідування, буде призначено ряд судових експертиз, зокрема судово-психіатрична експертиза. Інформацію про те, що жорстоке вбивство причетне до смертельної гри «Синій кит», правоохоронці спростували. Вони перевірили і переписки дітей у соцмережах. Втім, виявили, що діти справді боялися покарання батьків за скоєні правопорушення. І найбільше налякало їх те, що мати і батько рано чи пізно здадуть їх у поліцію. Це й стало мотивом вбивства. Шокував поліцію той факт, що брату і сестрі обоє батьків заважали. Зі слів полісменів, син та донька планували згодом позбутися і батька. Сусіди, які добре знають родину, у це не вірять. Вони й досі не можуть оговтатись від того, що сталося. Тих дітей ми бачили з пелюшок. Я можу про цих дітей, двох дітей, тільки добре сказати. Богданчик, я тут сама жила дуже довгий час. Треба щось принести. Богданчику зроби, треба щось поправити. Богданчику зроби. Добрий день, ніколи не пройшло. Без одного слова він завжди все був на поготові допомогти тобі. Тамара дівчинка була така, є вона така, вона була така. Ну, вона така гонорова дівчинка була, ну, як дівчатка всі. Батьки не курящі, не п'ющі. Як вам сказати, завжди ті діти ходили з ними на відпочинок. Нормальна родина, нормальна сім'я. Я кажу, бо я не можу доспатися, я вже 4 сутки не спала від цього всього. В такому шоці, що в шоці. Люди вважають, що тут без наркотиків не обійшлося. Я в цьому впевнена. Тому що наш мікрорайон так і називають. Ну, не знаю, на українському, клак наркоманів. Тому що в нас є такий стадіон у США. І там вечором можна побачити, які там дітки збираються. Однак у школі таку інформацію спростовують. Вчителі не помічали, аби 15-річна учениця вела себе підозріло. Ні школа, ні інші якісь організації не мають права визначити, чи є дитина під впливом алкогольного чи наркотичного сп'яніння без присутності дорослих. Підозрюваних таких не викликали, оскільки вони були присутні на уроках. Поза школою. І класний керівник 10 класу, де навчається дівчина, і загалом керівництво школи не дають їй поганих характеристик. Всі як один кажуть, претензій до дитини не мали та й не мають. Оскільки школу вона відвідувала, якщо були пропуски, то всі були узгоджені з батьками. Класний керівник завчасно повідомляла. Навчалася посередньо, середній бал мала 7,6. Тобто з якихось предметів встигала, займалася у шкільній секції з волейболу, приймала активну участь, захищала честь школи.
саме спортивних змаганнях неодноразово. У школі розповіли і про юнака, адже він випускник закладу. Різні думки, але так само він в учнівському самоврядуванні приймав участь, оскільки допомагав і в озвученні різних масових заходів. Сам з батьком ремонтував апаратуру по можливості, що могло, бо був в нього до цього хист. Поступив навчатися на державний у Кам'янець-Подільськ. Наразі поліція з'ясувала, що хлопець покинув навчання у виші ще місяць тому. Причини правоохоронцям невідомі. Щодо причетності дітей до наркотиків, то слідчий каже наступне. Від даних осіб відібрано біологічні зразки на проведення експертиз. Після результатів можна буде повідомити, в якому стані вони були під час скоєння даного кримінального правопорушення. Повідомлень школи щодо вживання даної особи наркотичних засобів ні до правоохоронних органів, ні до служби у справах дітей не було. Тобто ми на даний час не можемо стверджувати те, що вони вживали наркотичні засоби. Слідство наразі триває. Справу в суд планують передати у квітні. Санкція статті за вчинення даного кримінального правопорушення передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Та що з ними тепер буде? Вони пропали, вони теж померли. Бо ніколи, я думаю, що якщо вони вийдуть із цієї кризи, з цього стану, я думаю, що вони собі самі ніколи не пробачать, що вони зробили. Ну і далі цілковито протилежний приклад. Люди, обмежені фізично, доводять силу духу. Історія двох чемпіонів. У нього ампутована нога, вона все життя на візку. Однак це не завадило їм вибороти призові місця на Кубку світу з фехтування. Історія Максима та Надії, що надихає. Об'єднує їх не те, що вони на візках, обмежені фізичними можливостями, а захоплення шпагою, любов'ю до спорту, силою духу. Ось що спільне між Надією та Максимом. А ще ці двоє увійдуть в історію закарпатського спорту, адже вони одні із перших, хто виборов призові місця на змаганнях за Кубок світу з фехтування серед спортсменів-візочників. Наші спортсмени Закарпаття, принаймні на Кубках світу, ще серед паралімпійців не були в призах. Така подія. Наші спортсмени, які в складі збірної команди України, двоє хлопчик і дівчина, вибороли призові місця. Серед чотирьох учасників збірної України в змаганнях на шпагах Максим Магула виборов срібну медаль. Для нього це вже друга боротьба за Кубок світу. Хлопець неодноразовий чемпіон України, але ця гра для нього була особливою. До цієї медалі йшов всі ці два роки, щоб здобути її. Це був шпажний день, я фехтував шпагу і... У мене було багато поєдинків, там заход 16-8, потім вже за медаль мою. Це був і незабутній того, що в кінці бою я мав настільки багато емоцій, що я від радості просто заплакав, обіймав своїх тренерів, тому що це було неймовірно. У 14 він взяв перше шпагу в руки і сьогодні не уявляє свого життя без фехтування. Це моє життя. Дещо інша історія у Надії. Все життя займалась пауерліфтингом. В цьому виді спорту вона профі, про це доводять численні золоті медалі. А от 3 роки тому вирішила спробувати свої можливості у фехтуванні. Їй сподобались шабля та рапіра. Як результат, у першій участі в етапі Кубку світу і бронзова медаль у спортсменки. Здобувала медаль на чемпіонаті України, а зараз ми поїхали з моїм тренером в Егер на етап Кубка світу, там виграла третє місце. Ми інтенсивно готувалися до цього, звичайно, була готова, тому що я їхала за кошти спонсорів. Я розраховувала на те, що щоб здобути медаль. Однак, якщо Максим радів призовій медалі, мало не плакав, то Надія злиться на себе, адже не звикла бути третьою. Хотілося б, звичайно, золото, але то таке, треба більше тренуватись. Після закриття паралімпіади в Ріо перший етап Кубку світу з фехтування став першим серед міжнародних змагань для спортсменів-візочників. Якщо говорити в загальному про те, як продемонстрували себе українські спортсмени, тренер медалістів з Ужгорода каже – на високому рівні. Наша збірна України себе досить непогано показала. В загальнокомандному заліку перше місце зайняли. Взяли 12 медалів, це сильно. Там 4 золотих було, срібні і бронзові. Змагання проходили в Угорщині, брали участь команди з усього світу. Серед призерів – двоє закарпатських спортсменів. Було важко, адже їхали на змагання зі всеукраїнського збору. Але ці двоє довели, що фехтувальники в Україні ще ті. Вони цими медалями, цим результатом показали, що ми рухаємось всі разом в правильному напрямку. У Максима ампутована нога, а у Надії все життя на візку. Однак це не завадило їм вибороти призові місця на змаганнях Кубка світу. Це історія двох обмежених можливостями та необмеженими силою духу. Мужність цих бійців має стати прикладом для кожного.
І на сам кінець сьогоднішнього випуску. На цьому тижні нашим журналістам вдалося політати аж попід хмарами. Зимові Карпати притягують не лише своєю величчю, а й можливістю отримати море позитивних емоцій. Одну з екстремальних розваг, яку тут пропонують туристам, випробували на собі і наші журналісти. Тож як воно відірватися від землі, Світлана Комлєва знає дуже добре. Взимку на гірськолижних базах порожньо не буває. Сюди їдуть любителі активного відпочинку та екстремали з усієї України. Когось приваблює можливість погасати на лижах, інших – на сноуборді. Та нам пощастило зустріти тих, кому до вподоби спускатись з гірських вершин зовсім не засніженими схилами. Якщо влітку побачити парапланеристів в небі над Боржавськими полонинами – не така вже рідкість, то взимку літають одиниці. В наших условиях зимой нет восходящих потоков, то есть термики нет, и вверх мы практически не летаем. Только сверху вниз можно в горизонте удержаться. Только с марта здесь еще начинает поднимать. Летом наоборот, там летает только вверх, и задача подняться как можно выше, дальше пролететь. Побачити засніжені Боржавські полонини з висоти пташиного польоту та заразом отримати порцію адреналіну – пропозиція, від якої важко відмовитись. 10 хвилин на підйомнику, і ми вже на стартовому майданчику. Насправді, в останні секунди перед польотом хочеться відмовитися, але я думаю, що вже пізно. Гора подобається 900 метрів над рівнем моря. Ми знаходимося на самому вершечку і готуємось до польоту. Останні миті найхвилюючі. Власне, вже зараз хочеться відмовитись від цієї авантюри. Як запевняє пілот, усе безпечно, тож ми до зльоту готові. І ось та мить, від якої холоне серце, а кров застигає у жилах. Останні настанови пілота, і ми злітаємо. Порядок! Він себе знімає. О, Боже! Вітер неймовірний, але емоції просто вишкалюють. Чуть-чуть ніж запусти камеру, щоб тебе зробити. О, Боже! Вот она, где красота! Супер, просто супер. Бужацька половина прямо перед нами. Це таке враження, що ми зараз просто звалимось з ялинки. Погода нам максимально посприяла. Внизу температура плюсова, наверху трохи холодніше. Та від цього задоволення не менше. Ще один екстремал, який не боїться висоти і швидкості. Ось там внизу катаються лижники. Нам поки що до них дуже далеко. Я думаю, на жаль, зимовий політ набагато коротший, ніж літній, коли в небі крило може тримати годинами. І ось чергова порція адреналіну знову змушує пульс зашкалювати, а коліна тремтіти. Ми приземлення все ближче і ближче, і знову починаються якісь з'являтися. Це був неймовірний польот. Це було нічого подібного. В житті не відчувала, колінка тремтять. Ось так приземляється наш параплан. Коліна все ще тремтять, та від страху вже не залишилось і сліду. Емоції стримати важко, а в голові лише одна думка – хочеться знову в небо. Насправді піднятися в небо в тандемі може кожен, а от злетіти самостійно тут вже потрібна відповідна підготовка. Та головне бажання, каже досвідчений пілот Геннадій Антюфєєв. Професіоналізм приходить з часом. Чим більше тренувань, тим краще. Досить важливо підібрати під себе і параплан. Любі сучасні параплани, вони ті, які мають сертифікат, лейбочку таку, вони всі зшиті дуже надійно, якісно. І тому не стоїть навіть задумуватися. Що це? Тільки знаєш производителя.
производителя этого крыла и выбираешь себе модель, ту, которая тебе просто необходима. По загрузке, то есть вес, который должен быть под ним. Если это тандем, то ти от прикидуєш, з яким весом ти будеш літати. Головна помилка пілотів-початківців – переоцінка своїх можливостей. Інколи декому занадто рано починає здаватися, що вони вже можуть підкорити всесвіт. Треба бути завжди в таких нюансах осторожним і завжди розраховувати на що правильно, свій професіоналізм. Тобто чуєш вітер, умови не ті, сиди, пий кофе. Чуєш, справишся, побільше екстрима, пожалуйста, вперед. Но всегда есть грань, за которую даже профессионалы говорят, лучше самый плохой полет это на земле, чем самый лучший где-то там. За словами пілотів, взимку літати навіть безпечніше, ніж влітку. Єдине, що потрібно, хоч трохи освоїти лижі. Звісно, якщо стартувати ви збираєтесь зі схилу з розгону. Это лыжи специальные для фрирайда, то есть почти максимально длинные и широкие. То есть при полете, когда ты касаешься целинного снега, пухляка, чтобы они не тонули, которые не ячеистые, они очень легкие, то есть в полете они не мешают. Таких емоцій, як в небі, не відчуєш ніде. Щоб зрозуміти, чим пілотів так захоплюють польоти, варто самому спробувати хоч на кілька секунд відірватися від землі. Небо вчить чекати і водночас не втрачати час. Це стихія, безмежний океан почуттів та бажань. А що ми з собою внесемо цю? Машину? Гараж, квартиру, що? Бабла, мішок. Нічого з собою не втащиш. Емоції. Тож бажаю сміливо відриватись від землі. І вам життя прекрасне. Не забувайте про це. Такою була підсумкова програма «7 днів». Заходьте до нас у соцмережах. Дзвоніть за номером 067-311-72-77. Пишіть на електронну адресу news@sobachkamstudio.net.ua. На цьому прощаюся з вами. В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь і нехай все буде добре.